Рання весна – катастрофічний час для первоцвітів. Десятки мільйонів червонокнижних рослин щороку вивозять з українських лісів. Фахівці запевняють, такими темпами наступні покоління можуть і не побачити рідкісні квіти в природі. Щоб зупинити незаконний збут первоцвітів, інспектори Державної екологічної інспекції разом із працівниками поліції проводять природоохоронні рейди. На одному з них побували наші журналісти. Пролісок звичайний, сон-трава, шафран, білоцвіт весняний, цибуля, ведмежа – все це червонокнижні види рослин, що охороняються законом. Проте рідкісні квіти частіше можна побачити не в лісі, а прямо посеред дороги. Продають їх тут, не стидаючись, тикаючи прямо у вікна. За один букет беруть 25 гривень. Одного із порушників поліції таки вдалося затримати. Чоловік зізнається, попався не вперше. Декілька років тому вже сплачував штраф. Що, ви платили штраф? Да. Скільки? 1700 гривень. А чого знову це почали? На що робити? Життя якось. Покарання за продаж червонокнижних рослин становить від 1700 до 3655 гривень штрафу. Працівники поліції кажуть, реагують на кожне подібне порушення. Втім, коли наша знімальна група робила ці кадри, патрульна автівка стояла зовсім поруч. Ви ж розумієте, якщо їде поліцейський автомобіль, якщо особа забачить, вона зразу вже тікає подалі, щоб його не затримували. А якщо ми маємо змогу нас догнати і затримати, то, звичайно, реагуємо. Виявляється, первоцвіти – єдине джерело живлення для комах ранньої весни, тому їх знищення шкодить усій екосистемі. До боротьби із незаконним збутом квітів може долучитися кожен. Зберегти природу для нащадків, не купувати первоцвіти, тому що адміністративна санкція 88 статті адміністративного кодексу з приміткою 1 передбачає також і відповідальність і покупців. У минулому році на початку березня Держекоінспекція під час подібних рейдів зафіксувала 206 фактів незаконного продажу первоцвітів. Українці також можуть сприяти поліпшенню екологічної ситуації. Для цього мешканцям достатньо повідомляти поліцію про місце незаконного збуту та не спонсорувати злочин проти довкілля. Тетяна Остролуцька, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут».